Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, російські виродки вчора здійснили масовану комбіновану повітряну атаку, зокрема на нашу столицю, і досягли величезних успіхів. Знищили торговельний центр та ринок, і ще вдарили по пожежниках. Це ми знаходимося біля одного з підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій, який знищений ворожим ударом. Це саме той підрозділ, який приймав повідомлення, надав допомогу людям. Дякувати Богові, ніхто із рятувальників не постраждав та не загинув. Усі вони перебували в укритті. А ще росіяни здобули іншу велику побєду, вдарили по музею Чорнобиля і зруйнували його. Ну і, звісно, Орєшнік. Орєшніком росіяни зруйнували 3 гаража у Білій церкві. Це усі наслідки цього удару. Загалом внаслідок вчорашньої російської атаки було пошкоджено дуже багато будівель у Києві. На жаль, кілька людей загинули. І для чого це все робилося? Просто щоб знову нас із вами залякати. Навіть російські пропагандисти дивуються, на що вони витрачають свої гроші. У той самий час учора Служба безпеки України завдала дронових ударів по лінійній виробничо-диспетчерській станції в Торово у Владимирській області так званої Російської Федерації. Вона є важливою для перекачування нафти та нафтопродуктів, зокрема до Москви. Вот эти вот удары уже по нефтепереработке по химическим опасным предприятиям уже становятся фактором очень неприятным. Але є ще деякі дуже неприємні фактори для росіян, які будуть впливати на перебіг російсько-української війни. Я хочу із вами детальніше сьогодні про них поговорити. Та спершу закиньте 2 гривні на русоріз. Реквізити, як завжди, в описі. І як завжди, підтримуйте українське військо та донатьте на русоріз. Зараз на мій канал підписується тільки половина із тих, хто дивляться випуски. Це дуже несправедливо. Я прошу вас підписатися обов'язково, якщо ви досі цього не зробили. Сьогодні вранці Сили безпеки та оборони України знову атакували так звану Російську Федерацію. І це іще не була відповідь на російський вчорашній терор. Усе іще попереду. Ну а сьогодні знову вигрібало місто Терпіла-Білгород. Внаслідок ракетної атаки там було зафіксовано перебої із електро- та водопостачанням. Обережно, далі буде гучно. Дісталося також і російській залізниці на території Курської Народної Республіки. Росіяни останнім часом активно атакують нашу залізницю, тож Україна б'є у відповідь. Діє дзеркально. І ще цієї ночі вибухи чули у Ярославлі. Я нагадаю, що там розташований нафтопереробний завод. Про наслідки наразі невідомо, але місцева окупаційна адміністрація перекривала трасу, яка йде якраз біля НПЗ. ПВО она работает. Скотина пролетает. Зупинити російський терор можна тільки силою, бо росіяни лише цю мову і розуміють. А тому треба продовжувати наші атаки у глиб так званої Росії і нарощувати їх. Чим більше ми б'ємо, тим менше росіяни розуміють, для чого вони починали війну. Подразумевалось еще остановить бомбежки Донбасса. Ведь это же всегда был главный аргумент. Вот бомбежки идут, вот мы их остановим. Ну, видимо, что-то там, не знаю, как в Донбассе, сейчас вот зайду во вражеский интернет, почитаю, остановились они или нет, но по России они идут по всей, абсолютно до Челябинска. Сейчас Звісно, росіяни можуть іще вдарити по нашій енергетиці, зруйнувати якісь гаражі або знищити музей, але глобально так звану Росію це вже не врятує. Ми будемо нарощувати наші удари у глиб так званої Росії, і дистанції щоразу зростатимуть. То есть они разрабатывают операции даже в Западной Сибири. То есть я так понимаю, что могут попытаться ударить по Омску. І ось оця реальність, у якій Україна відповідає на російський терор, дуже не подобається росіянам, зокрема їхнім пропагандистам, які дивуються і питають, а навіщо взагалі Україна атакує так звану Росію? Це ж нечесно. Но нет, там интенсивность ударов по тылам России вот нарастает, просто вот ее невозможно игнорировать. Вот в этом-то какая логика? За логікою оцього імперського непотребу Україна не повинна відповідати, Україна має просто отримувати російські удари, а на самій так званій Росії війни не має бути. Але чомусь Україна взяла і напала на так звану Росію. А зачем начинать войну с государством, с Россией,
от которого была только польза. Ну так получилось уже. Ну что уж тут выяснять? Нет, оно ну так не вышло. получилось. Ви розумієте, росіяни мирно били ракетами по українських житлових будинках, по торговельних центрах. Росіяни мирно вбивали українців, вбивали й наших дітей, а українці взяли і розв'язали у відповідь війну. Як вони посміли? Українські удари у глиб так званої Російської Федерації мають прекрасний деморалізуючий вплив на російське населення, не кажучи вже про економічний ефект. Але у нашого ворога зараз з'явилася іще одна надзвичайно серйозна проблема, яка потенційно може вдарити по обороноздатності російських військ. Це українські удари по логістиці на глибину 100 кілометрів. Дроны типа Hornet, помните, мы тоже сообщали, начинают кошмарить нашу логистику уже прифронтовую. Они сейчас начали кошмарить трассу Мариуполь-Бердянск, ну, это примерно под 100 километров, ну, 90 с чем-то. У нас назревают колоссальные проблемы с логистикой. Зараз кілзона на фронті має глибину приблизно 15 кілометрів у обидві сторони. Там не їздить автомобільний транспорт, там інколи з'являються наземні роботизовані комплекси і, здебільшого, доставка провізії та боєприпасів здійснюється за допомогою важких безпілотників. Якщо говорити про глибину більше 15 кілометрів, то там інколи з'являється автотранспорт, буханки зі сторони росіян. А якщо казати про 40 і 50 кілометрів та більше, то там вже можна побачити Урали, КАМАЗи і так далі. Це дуже важливі артерії для забезпечення російської армії. Так ось Україна за останній час наростила атаки як на глибину від 40, так і на 100 кілометрів для того, щоб бити російську логістику. І це просто прекрасно. Подивіться, як це зараз виглядає на, наприклад, трасі, яка йде вздовж Азовського моря. Блин, а? Опять дрон. Опять спалил машину. Я про це вже казав, але маю повторити. Через такі українські атаки російська окупаційна адміністрація на території тимчасово окупованої частини Херсонщини заборонила рух громадського транспорту через пункт пропуску Джанкой. Те, що почали робити українські безпілотники, це дуже небезпечно для російської армії і для її можливостей як наступати, так і оборонятися, тому що вона не буде своєчасно отримувати снаряди, інші боєприпаси, безпілотники, а також провізію. І це може послабити в цілому російську спроможність утримувати тимчасово окуповані території. Подібні атаки мають також і деморалізуючий вплив на нашого противника, тому що удари завдаються саме по тому, що росіяни називають сухопутним коридором до Криму. Нам удалось полноценно запустить 370 километров связь между Ростовской областью и Крымом. Только за летние месяцы этого года проехало 1 миллион пассажиров и миллион, значит, граждан проехали на личных машинах, на автобусах только за летние месяцы. Зараз на глибину 40-50 кілометрів і більше працюють українські FPV-дрони, переважно ті, на які ви донатите, а на глибину близько 100 кілометрів працюють дрони Hornet. Я про них вже теж розповідав, вони з'явилися з ініціативи міністра оборони Михайла Федорова, ще до того, як він став міністром. Особисто я кажу вже декілька років, що ми зможемо перемагати росіян, коли ми будемо вибивати їм нафтову інфраструктуру, і зараз нарешті ми почали це дуже активно робити, і коли ми будемо перерізати російську логістику. І ось це відбувається. Окупанти чудово усвідомлюють, до чого це може призвести. Сегодня есть колоссальная, в третий раз говорю это слово, проблема с оперативным уровнем логистики. Подібні атаки мають і побічні ефекти. Наприклад, на тимчасово окупованих територіях, на тій же Херсонщині, у Запорізькій області та у Криму з'явилися серйозні проблеми із паливом. Так, сейчас слушай внимательно. Кто ищет дизель, кому нужен дизель? Нашел одну заправку, находится проспект Строителей. Поняли, да? Але, звісно, це ніяк не пов'язано із українськими ударами по російській логістиці та із ударами по російських НПЗ. Це просто винні люди, які панікують. Бензин кончился. Почему? Ну, прибежали с канистрами. Заправили полный бак, заправили, залили канистры, уехали. Хопа. Резиновая попа. Атаки на російську логістику на глибині 50, 60 і 100 кілометрів матимуть стратегічний ефект у російсько-українській війні. Тим паче, що їх ставатиме із часом у рази більше.
Можливо, навіть у десятки разів. Ну а на цій позитивній ноті я хочу вам розповісти ще одну прекрасну історію. Нещодавно, буквально позавчора, було завдано ракетних ударів по будівлі РАЦУ, де розташувався штаб російських окупантів на території Білгородської Народної Республіки у населеному пункті Борисовка. Догорает все. Удари були ракетні, але виявили цей об'єкт і наводили ракети, ті дрони, на які ви донатили. І я ще раз вам хочу подякувати за вашу участь у зборі на секретний Русоріз 2.0. Завдяки вам ми зібрали понад 60 мільйонів гривень і вже розіграли автівку. Результати розіграшу є у мене у телеграм-каналі. Ми будемо постачати й далі найкращі дрони до українського війська, а за минулі 2 доби наші воїни отримали ще 270 нових FPV. Бажаю здоров'я. Від імені батальйону безпілотних систем Black Sky висловлюємо щиру вдячність спільноті Стерненка та особисто пану Сергію за можливість розірвати 20 арабських так цими чудовими опторізами. І як завжди, підтримуйте українське військо та донатьте на русорізи. Слава Україні! Бажаю міцного. Ми, бійці 1-го батальйону 77-ї Надніпрянської десантно-штурмової бригади, роти безпілотних систем. Висловлюємо свою подяку благодійному фонду спільноті Стерненка за надані дрони, які допоможуть нам нищити ворога на передовій. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Вітаю! Я з підрозділу «Радість» 3-го механізованого батальйону 93-ї окремої механізованої бригади. Не втомлюємось дякувати фонду Стерненка, його учасникам, всім підписчикам і донаторам за те, що регулярно надаєте нам ці чудові опторізи, якими ми не втомлюємось нести вибухові радісні подарунки нашим ворогам. Продовжуйте донатити, кожна ваша пожертва, кожен цей дрон наближують нашу перемогу. Слава Україні! Бажаю міцного. Ми, бійці 78-ї окремої десантної штурмової бригади, хочемо виразити свою вдячність за надані FPV на оптоволокні. Завдяки ним ми зможемо і надалі ефективно нищити ворога в нашій зоні відповідальності. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Бажаю міцного. Вас вітає батальйон безпілотних систем Перун, 42-га бригада. Дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за щиро надані дрони на оптоволокні, які будуть нищити ворога на Новопавлівському напрямку. Слава Україні! Героям слава! Особовий склад батареї перехоплювачів 78-ї окремої десантно-штурмової бригади висловлює подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надану допомогу у вигляді дронів-перехоплювачів для боротьби з БПЛА противника. Кожен борт допоможе нам зробити українське небо чистішим. Слава Україні! Героям слава! Цього літа та осені у росіян з'явиться дуже багато проблем, як із логістикою, так і з українськими ударами у глиб так званої Росії. Але пам'ятайте, що щур, якого заганяють у кут, може поводитися дуже агресивно, тому бережіть себе, будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.